Любі жінки, як посилити власне лібідо за допомогою інтимного меню і зробити свого чоловіка задоволеним? Ви дізнаєтесь просто зараз. Жінкам, на відміну від чоловіків, простіше контролювати сексуальний потяг, стверджують медики. Це ж бо закладено самою природою. І головна приманка жінки – не краса, і навіть не косметика, а феромони. Кожна жінка, вона бере не своїм зовнішнім виглядом чоловіка, не своїми там глибокими почуттями, а якраз феромонами. Поміж тим, афродизіаки в змозі посилити виділення феромонів. Інтимна дієта для жінок невибаглива, проте чітко окреслена. Треба дотримуватися вегетаріанської дієти. Не зловживати сіллю, не зловживати цукром і смаженою їжею. Тонізувати організм допоможуть горіхи. Капуста червонокачанна підтримує мікрофлору і простимулює прилив крові до органів малого тазу. Чувствительність у жінки повишається, тобто у неї вона отримує більше удовлетворення. Але капусти в міру, попереджають гастроентерологи. Воно навпаки буде давати якесь здуття, якісь нудоти, якісь больові відчуття в організмі. І вже тоді не до інтимних сцен. Гарбузовий аромат разом із лавандовим покращить кровообіг. Запахи є одним із стимулів в наших сексуальних відносинах. Положительні емоції викликають сексуальне возбуждення. Особливо корисно і приємно жінкам вживати інтимні коктейлі. Найкращим ранковим вважається кава з вершками або капучино з додаванням спецій. Надвечір – червоне вино з прянощами і чорним гірким шоколадом. Але для жінки усе це не більш як техніка, стверджують медики. Бо хто зможе заперечити істину? Спочатку була не кава, спочатку було кохання.